Цілий стенд світлини з зображенням котів і собак, які нині проживають у притулку «Барбос». Та це тільки маленька частина тих чотирилапих безхатьків, якими опікуються волонтери. Насправді, розповідає керівниця громадської організації «Барбос» Ірина Азізян, зараз у притулку 1,5 сотні тварин. Удвічі більше їх досі на вулицях Ужгорода. І це загальноміська проблема, яку кілька років тому взялися вирішувати громадські організації. Люди викидають кошенят на смітники з коробками, по 5 штук, по 2, точно так же і цуциків, лише тому, що не стерилізують і абсолютно, ну, як на мене, є безвідповідальністю і якоюсь жорстокою поведінкою насправді до тварин те, що вони роблять. Тому що дуже багато хто думає, що це так от краще, це так буде все супер, тому що я виніс кошенят і їх всіх розібрали. То, ну, люди, не будьте такими наївними, ні, не всі їх знаходять навіть не встигають знайти. Дуже багато хто просто помирає на вулиці за перші 2 години. 60% котиків та песиків, що потрапляють до притулку «Барбос» – це тварини, яких люди свідомо викидають на вулицю. Стерилізація чотирилапих, наголошують зоозахисники, це відповідальність людей перед тваринами. І наводять наукові дані. Якщо кількість стерилізованих домашніх тварин сягає 70%, то помітно зменшується чисельність бездомних. А останнім волонтери намагаються допомагати усім, чим можуть. Ми дуже вдячні тим людям, які роками допомагають іменно притулку «Барбос», тому що на маленькій упаковочці крупи, навіть на 200 грамах корму, на одній пачечці молочка тримається весь наш притулок. І якби люди цього не робили, ну, нам було б, мабуть, досить складно. На жаль, ми не можемо охопити весь масштаб, який потрібно охопити на сьогоднішній день, але ми намагаємося і будемо працювати в цьому напрямку, щоб було добре і громадянам нашого міста, і тваринам. Дуже різні потреби у притулку, так? Не обов'язково навіть на це тратити кошти. Тому що такі речі, як підстилки, так? Такі речі, як старі ковдри, старі рушники, старі одіяла, пледи, подушки – це те, що є у всіх. І з часом ми це викидаємо, звичайно. Тож не робіть цього, не викидайте, збирайте це у міхи, привозьте нам на притулок, тому що зима, вона буде ще, і, звичайно, ж, нам це завжди буде потрібно. Тільки за першу годину волонтерства в супермаркеті «Дастор» ужгородці та гості міста наповнили продуктами цілий візок. Я вважаю, що потрібно допомагати тваринам, тому що ми маємо піклуватись про братів своїх менших. А чи можна якось вирішити так? Якщо кожен буде чимось допомагати, то, звичайно, можна вирішити. Їм треба допомагати, бо вони ніколи не скажуть, що їм дуже больно, що вони хочуть пити, чи вони хочуть їсти, і їм треба допомагати. Тварини, вони є беззахисними, на відміну від людей, які можуть попросити допомогу. А тваринка, вона не може сказати, що їй щось болить, що вона хоче пити, що вона хоче їсти. Тому ми, люди, які приручили тварин, маємо їм допомагати. Дуже великий плюс цієї акції сьогоднішньої, що людина на місці, так, купила, поклала і пішла собі додому з тим, що вона чимось допомогла. Якщо ви вирішили завести друга або допомогти, чим можете, тоді вам до «Барбоса», кажуть захисники тварин. І закликають ужгородців не оминати волонтерську точку, яку з липня на постійній основі можна побачити в супермаркеті «Дастор».